В понеділок, вівторок я був присутній на комітеті парламентської асамблеї, який проходив в Тбілісі, де спілкувався зі своїми колегами з Англії та з Грузії, колеги з Естонії та Польщі, колеги з Норвегії та інших країн. І ви знаєте, є декілька, котрі кажуть, ні, треба повертати, але дуже багато кажуть, що ні. Ми не розуміємо, як та структура, яка є контролюючою за виконанням демократії та демократичних процесів в Європі, може закрити очі на те, що відбувається в Криму та на Донбасі. Бо Росія є порушником. Росія не тільки окупант, та не тільки анексувала Крим, Росія порушила все, що тільки могла. І це не тільки Будапештський меморандум, ні. Саме тому вони не розуміють, як можна повертати країну, на яку накладені санкції, до якої є велика кількість резолюцій, і жодну з цих резолюцій Росія не виконала. Тоді, якщо ми повертаємо Росію, будь-яка інша країна може теж порушувати, і ніщо її не буде очікувати. І коли вони це самі кажуть, я розумію, що це дійсно настрій в деяких дуже великих кількості делегацій. Але треба також відверто казати. Наприклад, серед німців одні за те, щоб повертати, інші за те, щоб ні в якому разі. І, на жаль, зараз на терезах саме от такі голоси, і поки неможливо порахувати. Подивимося, що буде відбуватися на сесії. Але можу сказати, що кількість лобістів, які зараз задіяні в цьому питанні, велика.